На Черкащині Служба безпеки України продовжує системну роботу з викриття колаборантів та ворожих поплічників. В ході слідчо-оперативних дій задокументовано злочинну діяльність ще двох пропагандистів – мешканців області. За даними слідства, прокремлівською агітаторкою виявилась мешканка села Вербівка Звенигородського району. Вона розганяла проросійські матеріали в забороненій соцмережі «Однокласники». Іншого шанувальника країни-агресора було встановлено в ході проведення контррозвідувальних заходів в оточенні працівників об'єктів критичної інфраструктури Черкащини. Ним виявився мешканець Сміли. Чоловік та жінка відкрито пропагували ідеї «руского міра» та висловлювали підтримку злочинним діям окупантів. Натомість розповсюджували неправдиві відомості про діяльність ЗСУ та заперечували обстріли українських міст і вбивства мирних жителів. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами розповсюдження ворожої пропаганди. Наразі слідчими Служби безпеки України зловмисник повідомлено про підозри за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим.2, тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Суд обрав одному з фігурантів запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Заходи з викриття пропагандистів здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.